Там лінія фронту йде. Лінія фронту і сокий етаж останній. Ми боїмося. Сім'ї в місті лишився? Так? За сім'ї хтось в місті лишився? Я сама. А, тільки ви лишилися, так? Угу. Скільки часу ви вже тут знаходитеся? Місяць. Ну, я навчалася. Спочатку, так? Так, спочатку, так. Гуманітарна катастрофа, тому що до нас нічого неможливо ні доправити, ні відправити, ніяких медикаментів обезболюючих неможливо купити. Вони зробили все для того, щоб ми опинилися у гуманітарній катастрофі. Чи відсутні, тобто я розумію тих людей, які соціально незахищені, чому вони стоять за гуманітаркою. Ну, там є такі, які проросійські, але є такі, яких безвихідне становище взагалі. Роботи немає, грошей немає, продуктів немає, магазини пусті або на межі опусті. Не схватили, відвезли за 35 кілометрів, викинули телефон, і людина 35 кілометрів іде пішки. Другий момент. Окупанти заявили про те, що вони хотіли з 1 квітня, щоб знов діти пішли в школу. І це могло створити небезпеку для дітей, тому що таким чином вони могли стати заручниками в руках оцих окупантів. І це також була причина, чому більшість вчителів, директорів шкіл були піддані репресіям. Тому що ці вчителі, вони відмовили. Настільки це було не по-людськи. І ми знали, що у нас будуть забирати телефони, тому ми зробили все, щоб їх не забрали. Погреби були. Єдине, що було жалко у селян, бо у них відстрілювалося. Йому треба допомога зараз. Ну, у нього мінно-вибухове поранення, ми всі вибігли з приміщення, а він не встиг. Тобто я вже впала, а він біля вікна був, його зачепило. Тому довелося швидко все робити, швидко його евакуювати. Ми їхали 3 години, я дуже боялася, що ми втратимо руку. На щастя, ми не втратили руку. По нас російські війська, не знаю, чи по нас, чи в повітря стріляли, але стріляли. Що нас зять виходив, махав білим прапором на дорозі, щоб нас пропустили. Ми їхали тихенько. Ми зігнулися і їхали. Hello everyone, I'm Tatiana Pechonchik, the head of the Human Rights Center Zmina. We are Kyiv-based organization working across Ukraine, documenting war crimes and crimes against humanity, a member of Ukraine 5am coalition. We document abductions and enforce disappearances of active members of the local communities on the territories which are newly occupied by Russia. As for now, we've documented 163 cases of abductions, enforced disappearances of journalists, activists, human rights defenders, local city mayors, village councils in the 8 regions of Ukraine. Help and support our work.